доносити позицію України до російськомовного населення в світі немає сенсу, тому що ми будемо конкурувати з потужною, надпотужною індустрією російською, в яку щороку там різні оцінки є, але порядок цифр дає уявлення. Близько 5 мільярдів доларів. Максимальна цифра – мільярдів. Це крім реклами. Це тільки державні субвенції. Прямі через бюджет, якимись боковими способами, але в цілому аж до данини, до якої обкладаються окремі бізнеси, для того, щоб вони давали рекламу на ці ЗМІ. Відповідно, нічим у нас, ніяким креативом і ніякою правдою ми не можемо перебити ту хвилю інформації, які продукують всі ці жевжики. Просто киньте навіть найменші ілюзії. Це нереально. Що стосується, і це стосується безпосередньо і росіян у Росії, ну, хіба що, можливо, хтось, хто має якийсь там сентимент, то простіше і дешевше, і ефективніше працювати, власне, через інтернет. Кому треба, вони заходять до нас, у нас не бракує, в принципі, російськомовних ЗМІ, і вони можуть отримувати свою дозу інформації через інтернет. Що стосується українців на окупованих територіях, так само треба розділяти. Ті, хто вже індоктриновані цією пропагандою, ви правильно сказали, байдуже, це буде українська мова чи російська, у них все одно алергія. Йому показуєш, от просто, дивись, от ти кажеш, що от укри тебе обстріляли твій будинок. Україна, в якому напрямку від тебе? Вона ж нібито на захід від тебе. Бачиш? А цей постріл, оця от дірка в твоїй стіні, вона зі сходу. То хто тебе обстрілював? Укри. Тобто там вони настільки індоктриновані, що ті, хто, справді, плюс треба враховувати, звісно, той рівень стресу, в якому вони живуть, плюс той специфічний, те тло інформаційне і міфологічне, в якому вони перебували всі ці 20 скільки там років. Тобто до них не достукаєшся. А як тоді повертати цьому? Якщо йдеться про тих українців на окупованих територіях, байдуже російськомовних чи україномовних, покоління чи 2 покоління тому вони були україномовними. І для них це не є бар'єр. Я можу послатися, мене весь час дражнять патріархом, тому я можу послатися на попередній досвід. Коли запускалися плюси, 1995 року інформаційна картина в той момент була в чомусь навіть гірша, можливо, ніж зараз, бо всі дивилися московське телебачення. Тобто, взагалі нікому не спадало на думку, що можна дивитися, якісь там фріки або там якісь, патріоти, тоді це, можливо, навіть якось так з іронією вимовлялося. І коли плюси почали мовити українською, з тим продуктом, який вони пропонували, у нас рейтинги на Сході, Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька область були вищі, ніж на Заході. Вищі. Тому що... Тобто, для наших людей мова справді в цьому сенсі у них немає бар'єру мовного. Вони в цій мові, вони нею можуть не розмовляти, але розуміють, а для декого це, власне, ковток, бажаний ковток того здорового повітря, якого вони позбавлені останніх 5 років. Так що, для мене категорично просто це не має сенсу. Це неможливо, це неефективно, це просто, паління
повітря і паління бюджетів. Ну, тобто, підведемо таку смугу. Я правильно розумію, що для вас от створення російськомовного телеканалу – це, по суті, як вихід на ринг проти вже професійного боксера, я маю на увазі у пропаганді, тобто проти Росії. Не просто боксера, а боксера з кастетом. От в такому грає разі, проти правил. Так, безумовно.